Никому не изменит. Только, только никто. Я не могу никого. Я сам чу. И многое. Поделиться. Це самі старі хати, це перві хати з цього села. Вона ж з коли би діла. Там воно одна хата вже лопала. Глина, камінь, вони тут старі постройки, вони не крепкі. А от зараз там воно, я ж кажу, що вчора з утра перва хата вже пішла. Я даже не знаю.